У Сумах визначили переможців конкурсу «Всесвіт очима дитини 2022», у якому взяло участь понад 50 дітей віком від 6 до 18 років. З понад сотні робіт на різну тематику журі обрало 5 фіналістів, які отримали стипендії від Сумської міської ради. Не забули й про наставників, які виховували призерів. Їх міський центр соціальних служб нагородив подяками. Дитячі роботи можна було побачити на виставці, організованій міськрадою, Центром соціальних служб та Центральною міською бібліотекою імені Тараса Шевченка. Традиційно ми обираємо 5 переможців, які будуть отримувати стипендію протягом 2023 року щомісяця в розмірі 1000 гривень. До того ж, у нас заплановано і будуть 20 організаційних призів для тих, які також були кращими, але не найкращими. 20 заохочувальних призів, які учасники зможуть забрати пізніше в Центрі соціальних служб.